Доброго дня, шановні учасники саміту. Державна служба України з надзвичайних ситуацій спільно з усіма силами безпеки і оборони забезпечує розмінування нашої території, нашої України, нашої держави. І я погоджуюсь з багатьма меседжами попередніх спікерів, що територія нашої держави замінована близько 30%. І це є великою небезпекою, і в десятки і сотні разів, тисячі разів збільшилися об'єми роботи для піротехнічних підрозділів Державної служби надзвичайних ситуацій. А на жаль, на сьогодні за період війни загинуло 13 піротехніків та 61 поранений. Надзвичайно важливим на сьогодні є для нас машини механізованого розмінування. Вони прискорюють темпи та убезпечують наших фахівців, та взагалі фахівців, які займаються розмінуванням. Але важливим є також і індивідуальні костюми для піротехніків, там, де вони б змогли працювати, розміновувати міста, щільну забудову, лісові масиви, там, де машини механізованого розмінування не зможуть працювати. Але я дякую партнерам, я дякую урядам країн, які надають допомогу нашій державі, Державній службі України з надзвичайних ситуацій. Я дякую фонду Говарда Баффета, я дякую United24, через які було закуплено першу машину розмінування. І ми рухаємося, ми розміновуємо, і ми стаємо прикладом для всього світу. В цей період часу, коли в країні нашій іде війна, надзвичайно важливим є забезпечення і створення безпекового середовища або інформування та навчання наших дітей, нашого населення мінній безпеці або мінній небезпеці. І ми також спільно з органами місцевого самоврядування цим займаємося, і з нашими європейськими партнерами, створюючи безпечне середовище. Працюючи в метро, працюючи в пунктах незламності, навчаємо дітей, бо це найбільш уразлива категорія, тому що їхня цікавість призводить до смертей, до підривів. І на сьогодні в нас 17 дітей загинуло із більш як 700 людей, які постраждали від мінної небезпеки. Я дякую за підтримку всім тим, хто долучається до підтримки Державної служби надзвичайних ситуацій, яка працює під координацією Міністерства внутрішніх справ. Ми готові виконувати завдання, прискорювати. Дякую вам. Дякую.